Знімає відгук на нашийник від бліг та кліщів фірми Foresto для собак та котів до 8 кг, який я замовляла на сайті шиншилка.com. Хочу показати одразу цей нашийничок на Рексіку. Ось так от він виглядає, такий от тоненький. Також є нашийнички для більшої ваги, але от Рексік носить саме такий, от з закльопочками на його вагу. Чим мені подобається цей нашийник Foresto, тому що виробник запевняє, що його вистачає на 8 місяців, як від бліг, так і від кліщів. Тобто я його одягаю один раз весною до початку сезону бліг та кліщів, і все. І до осені собачка носить, одягаємо так, щоб пролазило два пальці, от. Щоб собачки це не натиснуло, не заважало дихати, але в той ж самий час він не повинен там дуже бути вільним, тому що тоді він не буде працювати. Я його не знімаю. 8 місяців собачка носить цей нашийник. Так, ще показую. А ну-ка. Ще. Ось такий от. Нашийничок з закльопочками. Це упаковочка від Drogo, я купувала одразу два, тому що була хороша ціна. От, це вже буде йому на наступний рік. Тут строк придатності досить хороший, от, до 24-го року. Тут ви можете бачити склад. От, і цей нашийник, він якби не дешевий, але якщо порахувати, якщо купувати, наприклад, краплі, і порахувати на 8 місяців, то все одно він виходить дешевше, та й клопоту менше, тому що я його один раз одягла, і на весь сезон вже ніяких проблем. Ну і поки що, слава Богу, нема в нього ніяких бліг, кліщів, тобто він дійсно працює. От. Він також підходить і котикам, оце ви бачите на упаковці. Ось і все. Дякую зоомагазину Шиншилка.ua за гарні ціни і швидку доставку.